ранку. Команда телевізійних новин Миколаївщини готова розказати вам про найважливіші події у Миколаєві та області. Вітаю вас! Бажаю всім вдалого початку робочого дня. У студії працює Тетяна Філіпова. Від 4 до 7 гривень в залежності від кілометражу. В Миколаєві планують підняти вартість проїзду у міському транспорті. Про це на засіданні депутатської комісії повідомив начальник управління транспортного комплексу зв'язку та телекомунікацій Олег Манушевич. Відтак проїзд в електротранспорті може становити 3 гривні, в маршрутках – від 4 до 5, а у віддалені райони – від 6 до 7 гривень. Такого висновку дійшла робоча група, яка зробила розрахунки, виходячи із наданих перевізниками документів. Тепер міськвиконком має визначити, чи обґрунтоване таке підвищення. Напередодні 32-ї річниці аварії на Чорнобильській атомній електростанції у Миколаївській міській раді зібрали учасників ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи та представників громадських організацій. Їх нагородили грамотами та пообіцяли допомагати у вирішенні нагальних питань. Перший заступник міського голови Володимир Криленко висловив слова вдячності всім ліквідаторам аварії та вручив відзнаки тим, хто проявив мужність та відвагу під час подолання наслідків аварії. Обговорили й низку питань соціального захисту громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Кожен бажаючий мав можливість поставити питання керівництву міста. Зокрема, Рубен Симонян, голова обласної організації «Союз Чорнобиль України», окрім того, що розповів про діяльність організації, яку очолює, розповів про проблеми, які хвилюють сьогодні чорнобильців. Чиновник пообіцяв реагувати на всі зауваження та прохання. Я думаю, що сьогодні також керівники підрозділів основних, які мають і можуть відповісти на питання, ваші питання, сьогодні присутні. Тому все, що буде цікаво, що ми будемо в змозі, ми будемо допомагати і відповідати на ті питання, які можуть у вас бути. Стосунки між чоловіком та жінкою стали темою нової книги з інтригуючою назвою «Вендетта у форматі 3D» миколаївської письменниці Лілії Бондаренко. Презентація відбулася у рамках виставки «Миколаївська книга-2018» у бібліотеці імені Марка Кропивницького. Книга Лілії Бондаренко привертає увагу своєю назвою. Слово «Вендетта» викликає думки про конфлікти та помсту. Письменниця стверджує, роман має щасливий кінець. На початку, ну так коротко зовсім сюжет, на початку у жінки виникає бажання відомстити чоловікові за своє зламане життя, за нерозділене кохання, за нерозуміння її як особистості. Але у жіночому серці немає місця помсти, там лише місце доброті і любові. Тому, незважаючи на таку провокативну епатажну назву, твір закінчується щасливим хеппі-ендом. Лілія Бондаренко – дипломант конкурсу «Коронація слова». Там перемогла її перша книга «13-та жінка Фрейда». У новому романі письменниця залишилася вірною темі. Пише про жіночу долю. Змінила лише жанр. Перша книга вона була написана у жанрі психоаналітичному, інша вже у психології. Я намагалася розібратися у стосунках жінки і чоловіка, зрозуміти поведінку чоловіка, його емоції, відношення до жінки. І, звичайно, прислідкувати оцю жіночу лінію, як вона сприймає зміни у чоловікові по відношенню до себе. Учасниками презентації були здебільшого жінки. Перша книга Лілії Бондаренко вже знайшла свого читача. Жіночої літератури в Миколаєві, як на мене, не так багато. Ну, в тому розумінні, в загальному, як кажуть, от, романи для жінок. І те, що зробила пані Лілія, мене вразило. Я вже знайома з цією книжкою, тому що взимку, здається, була презентація в науково-педагогічній бібліотеці, і ми приходили на ту презентацію, і дещо таємниці цієї книжки я вже знаю. Слухали уривки з книги та ставили запитання. Шанувальники творчості Лілії Бондаренко намагались дізнатись якомога більше про її новий твір, перед історією його написання, а вже потім, придбавши книгу, читати про долі українських жінок. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Перший випуск ранкового інформаційного блоку новин на телеканалі «Миколаїв» завершено. Наступний огляд подій розпочнеться о 8-й годині. Не примикайтеся.